Доброго вечора, шановні любителі футболу. Пропонуємо до вашої уваги черговий випуск програми «Копаний м'яч», створений спільно Асоціацією футболу Тернопільщини та телеканалу «Тернопіль-1». Я вітаю свого співведучого Романа Кирильова. Доброго вечора, Роман. Доброго вечора. Я також представляю свого співведучого Віталія Поповича і представляю гостя, який сьогодні з нами не один в студії. Це Володимир Пушкаренко, головний тренер команди «Поділля Васильківці» із вищої ліги Тернопільського обласного футболу. Другий наш гість Ігор Бадло, це новий головний тренер команди «Рідна Борщівщина» з Борщова, команда, яка нині бореться за призове місце. Доброго вечора, пане Ігоре. Доброго вечора всім любителям футболу. Добрий вечір. Доброго вечора всім. Що ж, сьогодні ми будемо говорити в загальному про перше коло для обох цих команд, про якихось нових гравців, про нові починання, ну і загалом про підготовку до другого кола нашого чемпіонату. Пане Володимире, команда ваша зайняла 7-е місце. Як для дебютанта це добрий результат, недобрий? Оцініть кількома словами. Ну, якщо проаналізувати наше, це також, ну, вперше ми приймаємо участь у вищій лізі, так? Ми так робимо кроки за кроком, да? Ми вже втретє виступаємо в чемпіонаті області. Так? Ми виступали в другій лізі, зайняли друге місце, тепер виступали минулого року в першій лізі, зайняли друге місце. Так, таке вже друге місце. Це рокове місце. Це рокове, так. Дай Бог, щоб цього року також друге зайняли. Так, ми десь піджартовували, що це ще хтось нас прокляв, да, з цим другим місцем, так. Ну і спробували свої сили вже і в вищій лізі, так. Ну, 7-е місце за підсумками першого кола, я вважаю, що ми десь хотіли більше, так? Задача стоїть перед командою там попасти також в призові місця, бо тому що керівництво амбітне, так, і привикло до нагород, до медалей, як би мовити. І також перед командою була поставлена така ціль, так? Ну, аналізуючи так перше коло, так, ну, були ряд питань і проблем, так, чому ми на такому місці, так, ну, після першого матчу, да, після, десь був початок, десь був з Підволочиськом, так, 0-4 ми поступилися, десь складний календар, тому що другий матч ми приймали Агрон, це віце-чемпіон області, третій тур у нас був чемпіон, Теребнева, Теребовля, так, і четвертий тур у нас був Рідна Борщівщина, так, ну, що сказати, так, після 4 матчів ми мали одне очко, це дуже так десь по психології било гравців. Плюс ми добре провели підготовку до сезону, так, ми 9 березня почали тренувальний процес, так, ну, практично 2 місяці ми відтренувалися, так, ми досить гарно підготувалися. Хоча пішло від нас там 10 гравців за підсумками там попереднього сезону, так, ми 6 чоловік підписали нових, але як виявилось, після першого матчу з Підволочиськом, так, від нас там покинули нас 2 гравці, які перейшли там в іншу команду, так. Після другого матчу у нас ще залишило 2 гравці, і можна сказати, в обоймі у нас залишилося 15 гравців. Не повірили, десь, можливо, в сили взагалом цієї команди. Так, так, 15 гравців у нас залишилося, з яких 2 голкіпера. І можна сказати, що ми там 7 турів до кінця, ми проводили там 3 польових, які були на заміні. Тому я вважаю, оцінюю виступ своєї команди в першому колі, ну, на тверду четвірку, бо тому що десь після 4 турів ми все ж таки зібралися, так, і була серія з 3 перемог, де також хлопці там в кубку промайнула перемога. В кубку, так, ми десь поступилися, потім налаштувалися, так. Прийшли. Так, і в нас була серія там з 4 ігор без поразок, там була потім наступна ніча з Медоборами, тому, ну, аналізуючи, да, ми втратили 5 очок, так, на початку, на початку, і так, в кінці там з Медоборами зеленими, де був, грубо кажучи, виграшний матч, десь не дотисли суперника, так, ну, а цей матч з Кристалом, то, ну, не хочеться його згадувати. Просто не вистачило сил на кінці. Не вистачило сил, ну, ці кубкові матчі, які по середам, десь нема ще того ресурсу, немає фізичної кондиції, гравців грати, так, грати, не вистачає ротації, тому
активно зараз працюємо на підсилення у другому колі. Пане Ігоре, я знаю, що ви минулого року і позаминулого виступали за команду з Васильківців, цього року вже ні. Як, можливо, слідкували за виступами в першому колі? Як оцінюєте ви? Тепер вже свого роду суперником будете їхній, але я думаю, що у вас є своя думка по поділі. Я не можу дати повністю оцінку цій команді, тому що не було такої можливості при своїй роботі слідкувати повністю за чемпіонатом. Звичайно, мені було цікаво, як рухається Васильківці, тому що оскільки я там раніше грав як футболіст в цій команді, дійсно команда з великим майбутнім, з великими амбіціями, де хочуть тільки перемагати. Ну, на сьогоднішній день я просто бачу, що вони на правильній дорозі. Я думаю, що їм десь трошки не повезло, можливо, з підбором гравців. Бо на сьогоднішній день ми всі повинні розуміти, що не так легко комплектувати обласну команду, яка буде боротися за призові місця. Це не тільки в них, це багатьох команд. Дуже багато команд з цим стикаються. А повірте, що не тільки вони, багато команд будуть старатися добитися максимальних результатів. Хочуть бути в призерах, як я, наскільки я знаю, як мінімум 5-6 команд. Тому не так все просто. Ну, я думаю, що вони проведуть правильний аналіз минулого першого кругу, да, зроблять правильні висновки, у них все вийде. Ми повинні розуміти, що команда комплектується не за один день, не за місяць. На це потрібен час. Потрібен час. І Володю повезло, що він працює з такими людьми, які ставляться до цього з розумінням, я в цьому впевнений. І з часом помаленьку вони укомплектують, у них буде досить хороша команда. У них все для того є. Щодо вашої команди, рідна Борщівщина, чи вже познайомились на 100% складом, чи вже ознайомлені? Можливо, вже навіть якусь підготовку почали до другого кола. Підготовку вже почали, так. На 100% не виходить ознайомитися, тому для мене також це такий переломний, не то, що переломний момент, а перехід з професійної команди сюди. І десь морально, напевно, що трошки важко до цього привикнути, але також ставлюся з розумінням, тому що багато футболістів працює на роботі. Ми розуміємо, що в кожного сім'я треба працювати, заробляти кошти. І на обласному рівні футбол вже відкладається якби на другий план. Але по цих пару тренувань, що ми вже провели разом, думав, що буде важко, тому що хлопці, які там тренувалися там один раз в тиждень, два рази в тиждень, я вимагаю більше, щоб ми тренувалися хоча б три рази на тиждень, якщо добиватися якогось результату, бути в призерах, нам потрібен тренувальний процес. Звичайно, що я переживав, щоб я не порушував зону комфорту футболістів, які привикли собі раз приїхати потренуватися. Ну, по цих останніх тренуваннях, що ми провели, їх було небагато, бачу, що хлопці навпаки, вони, в них загорілися очі, вони хочуть тренуватися, вони бачать, що вони прибавляють фізичному і там тактичному аспектах. Ну, це мені подобається. Це цікаво, де відбувається тренування, адже між Тернополем, де ви живете, і Борщовим, це доволі значна відстань. Плюс багато футболістів з Хмельницької області підлежать. Це також створює нам не комфорт, але ми, ну, притираємося один до одного, знаходимо золоту серединку, почали тренуватися в Борщові. Вчора ми вже провели тренування в Тернопільському районі. В Тернопільському районі спільною думкою дійшли до того, що все ж таки більше футболістів звідти, з Тернополя їхати три машини в Борщів, ми вирішили, що вигідніше, коли одна машина буде приїжджати сюди. Тому що всі на роботах, добирання в Борщів, як ви знаєте, відстань величенька. Поки що ми в цьому плані налагоджуємо, звичайно, спілкуємося із футболістів, під них підстраємося, під їхні роботи і так далі. Наше, якби нема такої стабільності, що ми от на тренувальний процес або в Борщові, або тут ми притираємося, будемо дивитися, де нам краще, де комфорт, щоб якомога більше футболістів приходило на тренування, приїжджало на тренування. У нас є графіка рідної Борщівщини після першого кола. Будь ласка, подивимося. Така статистика, можна підсумувати. Може, якісь коментарі ваші. Є в нас 4 перемоги, 4 нічі. В принципі, команда така, що досить боєздатна. Також бореться, в принципі, за призові місця. Третє місце, наскільки я знаю, після першого кола ділить 2-4 по очках з Теребовлю і Зеленим. Як вважаєте, можна більше набрати в другому колі? І що забракло? Чи загалом достатньо комплектована команда, щоб можна було продовжувати також боротися за оці там друге, третє місце, перше?
Чотири перемоги, чотири нічих – це, в принципі, хороший результат. Це хороший результат. Звичайно, команда для… Мені повезло, не то, що мав змогу подивитися останніх два тури з Теребовлею і Зеленим. Це з лідерами нашого скажімо. З лідерами, так. Для себе я собі зробив такий аналіз, що є в чому додати цій команді. Звичайно, другий круг в будь-якому чемпіонаті завжди важче, особливо для тих команд, які борються за призові місця. Тому нам потрібно підсилюватися, ми шукаємо футболістів, ми вже взяли пару новачків. І я думаю, що вони повинні допомогти нашій команді Рівно-Борщівщина. І за рахунок тренувального процесу, просто потенціал команди дуже великий, молоді хлопці, є в чому додати. Можете розказати про новачків, якщо це не є секретом, з яких команд вони прийшли? Віталік Бадло з Дунаївців, епіцентр. Це, до речі, нагадаємо, що пан Ігор був головним тренером команди «Епіцентр» Дунаївців, друга ліга. І ще хто? Богдан Слонецький з «Агрону» і Олексій Клак з «Медобор'я» Зеленого. Це три новачка, які вже підтвердили свою присутність в нашій команді. Хотілося б ще одного-двох додати, але ми розуміємо, що вже футболісти трошки вищої кваліфікації, всі укомплектовані або в «Агроні», або в «Теребовлю». До речі, ми маємо можливість подивитися голи одного з дебютантів Олексія команди Клака, Олексія так, Клака. Два голи він забив в першому колі і два голи красені, можна так сказати. Бачимо зі штрафного. І ще один гол він забив, закинувши також м'яч за Комірець, Івану Рогалю за Грона. Тобто це десь однаковому стилі доволі кваліфікований, який пограв і багато в професійному футболі. Партнер програми «Копаний м'яч» – торгова марка «Микулин». «Микулин» – хмільне золото України. Пане Володимире, в першому колі ви комплектувалися, виходячи з того, що ви омолоджуєте склад, було багато молодих гравців. Друге коло плануєте в тому ж плані працювати, чи трошки розчарувалися в молодих, будете досвідчених запрошувати? Не можна сказати, що ми розчарувалися, бо тому що це робили свідомо. Так, ми свідомо ставили ставку на молодих гравців. Так, як Юрій Клементович сказав, що нам повезло з таким меценатом, з такою людиною, яка… До речі, можна і назвати пана Коваль. Це Олег Володимирович Коваль, так. Йому дякую за це терпіння, за те, що він прислухається і, як мовити, допомагає чим може. Так. Ми вже мовчимо про ту інфраструктуру, яку він створив і створює. Так. Все є для того, щоб давати результат. Щодо молодих, так, ще раз повторюсь, ми не розчарувалися, так, від нас вже на даний момент так покинув нас кращий бомбардир нашої команди Роман Мельник, який перейшов в «Агрон», і молодий гравець це Андрій Трух, який там буде пробувати себе там в рухвинники Ю-19, що на Львівщині, так. Ми вже на даний момент домовилися з чотирма гравцями новими. Так, це ми можемо їх прізвище назвати? Можна назвати, да, без проблем. Це Дитиняк Володимир. Він виступав з Великій Березовиці за Поділля. Також. Це, до речі, команда другої ліги, капітан цієї команди. Так. Ми вже з ним домовилися. Так. Молодого нападника ми взяли з Дубівців. Це Грінько Олександр, який виступав там. Кращий бомбардир чемпіонату району, до речі. Так, ми вже з ним стосуємо. Суперліги, так. Так, і з рідної Борщівщини ми вже домовилися з Ришаком Ростиславом, так. І в нас з'явився легіонер, новий легіонер. В нас один вже був легіонер, який не зіграв ні одного матчі. Він так і не дебютував. Він не дебютував, так. Це новий легіонер, так, Фелікс Опуко, якому 24 роки. Він там виступав на Зборівському районі, тобто, хлопець, який хоче приходити на тренування, який телефонує, який дзвонить, який хоче бажання бути в команді, хоче максимально бути бажання. Так, він десь, ми вже зіграли одну товариську ігру, він також виходив. Є ще в чому додати, але те бажання, яке в нього є, я думаю, що він з таким бажанням будуть мені приходити результати. І ще в нас, не буду називати прізвище, ще є два гравці, з якими ми ще до кінця не домовилися, але якщо вдасться, це ми будемо на 100% комплектовані тими гравцями, якими
ті проблемні позиції, які в нас були, появилися і були протягом там першого кола. До речі, одного гравця ви згадували, що взяли з рідної Борщівщини. Як пан Ігор відноситься до того, що Гришак перейшов? Ну, я до переходів дуже нормально ставлюся. Це і футбол, і людина вибирає, напевно, де йому комфортніше. Що не вистачає, напевно, от нам, тренерам, цього розуміння один між одним, що є якісь деколи образи і так далі. Кожен тренер хоче комплектувати свою команду. І якщо в нього є умови, він пропонує під свій стиль, наприклад, ігри, да, він тих футболістів вибирає, які йому потрібні, а їм вже вибирати, де, в якій команді грати. Звичайно, що воно повинно бути завчасно, щоб, тому що команда також розраховує, це повинно бути в перериві, в ніякому разі там під час чемпіонату. Звичайно, що це десь є такі непорядні сторони. А що стосується переходів в перериві, я думаю, що це є нормальне явище, ніхто не повинен один одного образи тримати. Тобто це в порядку норми, скажімо так. Ну, ще одне хотілося б згадати. Васильківці в першому колі пропустили 18 м'ячів. Чи це, можливо, десь це проблема, не знаю. Ну, в голкіпері точно ні, наскільки я його бачив, там чоловік впевнений в своїх силах на 100% і завжди виручає максимально. Можливо, взагалом в командній роботі. Я думаю, можна табличку показати, статистику команди Поділля і зразу прокоментувати. Ну, я можу прокоментувати, так, і я також, ми аналізуємо, хоча ми попередніх наших, коли наша команда виступала в попередніх сезонах, так, ми пропускали набагато менше, але ну, це вже зовсім інший рівень, так, ми це, ну, скажу чесно, відверто, так, бюджет не збільшився, так, попередніми сезонами, так, ми десь ставку робили на молодих гравців, і, але рівень воно відчувається, так. Я пам'ятаю, завжди Ігор Клименчич говорив там, що потрібно тренуватись, потрібно комплектовуватися, потрібно, бо це вже зовсім інший рівень, бо деколи спілкуємося з ним. Тому 18 голів, я можу це пояснити дуже легко, так. Ми при будь-якому рахунку, тобто немає різниці, з яким рахунком там програти, так, чи 1-0, чи 4-0, так. Тому ми, якщо програємо, якщо там залишається там півгодини до кінця матчу, ми перебудовуємося, ми хочемо, ми робимо заміни, ми міняємо захисників, ми випускаємо атакувальних. Тобто ми робимо все. Ти для до останнього того вірити, що можна витягнути так, той матч. Так, це при будь-якому супернику, це було і з агробізнесом, що ми 4-0, це було і з агроном. Тобто ми не дивимося на суперника, ми хочемо, нам потрібно забивати, і десь ми тоді оголюємо тили. Випускаємо більше там атакувальних гравців, зменшуємо кількість захисників. І ну, ми йдемо на ризик, який от поки що тих 4 тури, так, десь ну, не виправдав себе, можна так сказати. Так. Ігор Клементович, ми згадали про дебютантів команди і одного гравця, який йде, це Гришак. Ще хтось з рідної Борщівщини йде з першого кола. Ну, там ряд футболістів, всіх фамілій не можу сказати, це ще до мого переходу в команду. Мені вже місцеві там Андрій Сакалю, який тренував, який зараз допомагає мені, ми разом плануємо тренування. Він оголосив вже, хто пішов з команди. Це Наталюк. Назар Наталюк. Назар і Зуб, ще там пара Зубик. Зубик і ще там ряд футболістів, по-моєму, 4 чи 5 чоловік, що покинули команду. До речі, вони знаю, поспілкувалися що між собою, дійшли спільно зі мною. Ми не вирішували, хто йде, хто не йде. Мого приходу вже Ці люди вже пішли. І да, вже від того відштовхувалися, хто лишився. Хто залишився, так. Да. До речі, там останніх там сезон з вами завжди грав ваш брат Петро. Цього року не планується його повернути в тренерську, і можливо він ще як своїм досвідом міг би в захисті цим центрі зіграти. Звичайно, я думаю, що і в свої там 45 років він би ще зміг допомогти, але ми повинні розуміти, що нам вже потрібно рухатися по своїй професії як тренера, розвиватися в цьому напрямку. Тому і грати ми повинні давати дорогу молодим і вчити їх правильно грати в футбол, розвивати їх. Нам вже потрібно грати за ветеранів, отримати від футболу задоволення, а в цьому напрямку повинні розвиватися як тренера. До речі, цікаво, чи залишився в команді досвідчений, здається, 37-річний Тарас Дурай. Все-таки ви кажете, що молодим треба давати дорогу, як його доля? На рівні області, якщо людина за собою слідкує,
за своїм станом. Своїм станом 37 років, це ще не є показник. Це, ви бачите, на рівні області можна, наприклад, поставити такого, як Віанідзе Автонділ, який в 47 ще і грає на район і показує досить непоганий футбол, не говорячи там про ветеранський, де він там, можна сказати, кращий. Так що, якщо за собою слідкувати, той же самий Тарас Дура, я знаю, що він в режимі слідкує за собою. На такому рівні він ще буде довго показувати хороший футбол. Богдан Іванців. Богдан Іванців, будь ласка. Той самий Андрій. 42 роки, граєш в вищій групі області, досить непоганий результат показує. Мотка, як 37 це десь. Так, якщо вже згадувати, як ви вже сказали, треба рухатись по тренерському шляху і розвиватися, то за ким слідкуєте? В першу чергу, там, не знаю, з європейського футболу, можливо, з українського футболу. Так як ви досить молодий тренер, то є в нас багато представників такого калібру молодих тренерів. За ким слідкуєте, за ким стежите? Які тактичні схеми тренерів, які вам до вподоби? Ну, бачите, тактичні схеми, звичайно, що подобається там клас тренерів, такі як Мірчі Луческо, який наглядно видно, де прийшов команду, зразу перестроїв, вроді би ті самі молоді футболісти, але і гра зовсім друга. Приємно, звичайно, слідкувати за такими величницями, як Луческо, які вміють це зробити за короткий період часу. Угу. Пане Володимире, у вас є якийсь тренер, до якого ви рівняєтеся? Ну, я тако переб'ю на секундочку, що Поділля десь кольорами схоже до Баварії. Там є Нагельсман, тут є Пушкаренко. Да, молодий, можна да. якісь паралелі? Я старший за Нагельсмана, да. То ще можна йому подзвонити, декілька порад видати. Так, ну, звісно, да, ці молоді тренера також подобаються. Але ну, мені дуже почала подобатися гра Луганської Зорі, так, де прийшов Віктор Скрипник. Віктор Скрипник. Також, да, дуже, ну, так, як Ігор Клименч вже говорить, що прийшов тренер там і за короткий період часу поміняв. Зовсім, да. Там школа німецька. Там. Так, дуже його подобається, його і стиль, і гравці, так, і команда біжить. Тобто проти любої команди грають свій футбол, ні під кого не підлаштовується. І ну, видно руку тренерську, яка прикладає, і ну, це виливається, да, в результат. Ще якщо би дозволили там трансфери йому якісь здійснювати більше, я думаю, це була би команда Ліги чемпіонів, виступів, це 100%. Ну і можна, наприклад, переб'ю ще, паралель можна провести, що в Зорі десь такий самий потік, як і в Поділлі гравців. Тобто вони приходять на півроку, умовно, покидають, ну, так, на жаль, так. команду. Ну так, ми, ну, нічого не можемо з цим зробити. Так, десь, це футбол, десь це життя. Так, це футбол, це, як Юрій Клименч говорить, це не професійний футбол. Це були б контракти, були б професійні, це було б відповідальність. Це було б легше, як нами. От якби був контракт з Романом Мельниковим, ви б його відпустили чи ні? Ми б заробили на ньому кошти ще. До речі, 6 голів, фактично, з 13 ваших, це половина команди. Ми от зараз можемо подивитися його голи. Паралельно розкажіть кілька слів, чому він пішов і чи на його місце, кого ви бачите? Це Гринько? Ну, на даний момент так, ну, молодий Гринько, так, але при всій повазі, да, йому ще потрібно рости. Ну, те, що йому 23, там 22, ще немає 23, є куди рости, хлопець старається, він же з нами вже провів 2 тренування, він вже відіграв 1 товариську ігру. Подобається його бажання, так, він високого росту, так, він біжить, да, цепляється за м'яч, тому ну, ставки, зрозуміло, будуть робитися на нього. Так. І, так як у нас омоложення складу, так, ми будемо давати йому шанс проявити себе. У нас є ще 9 ігор другого кола, у нас ще є мінімум 2 ігри кубкових з Тереболою, у нас ще є 1/4 фіналу кубка, тому будемо давати. Щодо Мельника, ну, Роман вже, як то кажуть, зрілий гравець, так, який вже, ну, у нас вже другий рік, виходить, половина сезону, другого року зіграв. Цього року він розкрився набагато більше. Розкрився, так, минулого року його трошки замучили травми, так, десь ми брали також кращого бомбардира першої ліги. Ну, минулому сезоні він забив всього-навсього 5 м'ячів, але він відіграв там, якщо сумувати всі матчі, там відіграв там 9 матчів чи 8, тому дуже мало. Цього року, ну, пройшли збори, так, пройшли тренувальний процес, він прибавляв, так, він вже почав там в другій половині першого кола і забивати. Ну, по його словам, так, він десь хоче себе ще десь проявити, так, хоче більш сильнішу команду, дав грант
обласний, там команда, яка також виступає на аматорському рівні, будуть виступати. Тому десь. Не хочучи, але ви його відпустили, так, пішли. Так, його не хочучи, ми не хотіли з ним прощатися. Тобто це навіть була не фінансова складова, це були амбіції футболіста, який каже, якому залишилось там грати зовсім мало. Да? Він не молодий, що він може там десь залишатися. Він і така команда, якщо запрошує його. Такого іншого шансу може не бути. Шансу може не бути. Тому ми попрощалися на хорошому рівні, так, ніяких обід немає. Але нам тепер треба вирішувати проблему. Якщо таке бліц-опитування, так чи ні? Якби він захотів повернутися, так чи ні? Чи дозволили би йому? А 50 на 50 є відповідь? Хіба чи можна я думаю, так чи ні? Так. Якщо так, то це супер. Що ж, будемо підсумовувати загалом. Сьогодні в нас були дві прекрасні людини, два прекрасних тренери. Я думаю, що їхні команди ще не одну перемогу здобудуть у другому колі. Якщо в двох словах, які плани на друге коло загалом? Як ви бачите побудову зараз? Треба ж якось також розкидати сили на весь чемпіонат. Як ви бачите загалом друге коло для рідної Борщівщини? І, можливо, давайте спрогнозуємо їхнє місце у підсумковій турнірній таблиці. Мені зараз дуже важко спрогнозувати місце. Звичайно, що ми будемо працювати тільки на результат, тільки на перемогу. І задача спонсорів, люди, які вложують кошти, задача бути в призерах. Ми будемо все для того робити. Спрогнозувати. Це і футбол, ви самі розумієте. Ти мені цікавий, напевно, що не завжди на футбольному полі одна команда виглядає краще, а виграє друга. Нема, тут тяжко дуже спрогнозувати. Єдиний момент, що можу сказати, що якщо нам нічого не буде заважати, у нас буде тренувальний процес такий, як ми плануємо. Я думаю, що команда додавить і буде показувати і кращу ігру, і кращий результат. Ми дуже на це надіємося. Хто основний конкурент за призове місце? Це традиційні агронти Рибок? Васильківці. Пане Володимир, ваші плани на друге коло? Задачі ніхто не відміняв. Так? Призове задача місце, мінімум Васильківці? Мінімум – це призи, це третє місце, це мінімум. Так? Але вважаючи на ту силу суперників, на цей рівень, який є, буде важко, так? Але десь ми там втратили гравців. Але я вважаю, що ми зараз вже на 95% те, що хотіли ті позиції, ми закрили. Тому в нас є все для цього. В нас є прекрасний стадіон, в нас є тренувальний процес, ми також всі гравці з'їжджаються на тренування в Тернопіль, переважно більшість футболістів також в Тернополі, як і в рідній Борщівщині. Тому в нас є весь необхідний інвентар, в нас є м'ячі, в нас є все для того, щоб розвиватися і давати результат. Зрозуміло. Що ж, ми побажаємо лише удачі обом командам, як рідній Борщівщині, так і Поділлю із Васильківців. В свою чергу, побажаємо в першу чергу, щоб не було травм, щоб якомога більше гравців змогли приймати участь у всіх матчах, щоб нічого їм не помішало. На цьому ми, напевно, будемо завершувати. Нагадаю, що сьогодні з нами був головний тренер Поділля Васильківці Володимир Пушкаренко, також головний тренер рідної Борщівщини, це Ігор Бадло, і мій співведучий Віталій Попович. Зустрінемось на футбольних полях Тернопільщини.